Пакети камні. Тонкі, надтонкі та оксороскладні поліетиленові будуть під забороною з 1 січня 2022-го. До цього часу підприємці мають знайти, чим їх замінити. Порушників каратимуть гривнею. Від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч. Так вирішили у Верховній Раді і прийняли законопроєкт. Його вже підписав президент. Мета екологічна – покращити стан довкілля та наблизитися до європейських стандартів. Як будуть її втілювати люди та бізнесмени. Галина Ізмайлова розкаже. Щороку кожен українець використовує з півтисячі таких пакетиків. У середньому вони нам потрібні на хвилин 12, а розкладатимуться років 100. Тому майже 80 країн світу обмежили їх використання. Наприклад, у Кенії за них можна потрапити за грати на 4 роки. Долучається до боротьби із поліетиленовими пакетиками і Україна. У магазинах, супермаркетах, на базарах харчі кладуть у так звані пакетики-маєчки. Доброго вам пакетик. Але вже у січні ці звичні безкоштовні поліетилен мають зникнути з магазинів та супермаркетів. Люди сподіваються, натомість їм запропонують щось інше, таке ж зручне, але екологічне. Можна, якщо буде заміна цим пакетам? Так, зможу відмовитися, якщо буде альтернатива. Удобно, на даний момент ти не задумуєшся о чомусь, ти просто береш і робиш. А коли їх не буде, ти вже будеш себе перестраювати. Ну, у нас таке суспільство трохи, якщо воно бачить, що ти приходиш зі своїм пакетом або торбинкою, значить, ти якийсь жлоб. Рада Лісніченко вже як 10 років відмовилася від поліетиленових пакетів. Хоча, каже, це не так просто, бо вони всюди. Найважче не забувати. Не забувати з собою брати торбинку. Бо якщо ти її забув, вибору в тебе нема. Тому в мене от є побільше торба, там, з якою я ходжу, а є поменше торби. До зими в українців є час визначитися. Чи ходити з полотняними торбинками, як це робить Рада, чи купувати біорозкладні пакети, які мають з'явитися замість дармових маєчок. Підготуватися мають встигнути і підприємці. Для великого бізнесу це не буде проблематично, переконаний представник мережі супермаркетів Сергій Демченко. 2019 року компанія повністю перейшла на так називаємо зелені пакети з біорозкладною добавкою. В начале этого года компания внедрила пакеты с кукурузного крахмала. Также присутствует для покупателей предложение в виде эко-сумок. Шукатимуть альтернативу і представники малого бізнесу, говорить бізнесвумен Наталія Ешонкулова. Ми будемо, скоріше всього, покупати для упаковки своєї продукції екопакети, тобто, скоріше всього. Опять же таки, ми не знаємо, як ще законодатель закріпив ли ці екопакети законодательно їх використання в нашій будущності, тому вже на даний період часу ми розуміємо, що це, скоріше всього, будуть якісь тряпичні сумочки. Закон є, а шляхів його втілення поки немає, акцентує адвокатка Майя Сергеєва. Законодатель не предложив альтернативу цим пакетикам. Не учли, що, по суті, суб'єкти підприємницької діяльності оказались заложниками ситуації і обязані самостоятельно определяти пути утилізації. Та й екопакети дорожчі. Відтак, скоріш за все, нововведення вдарить по гаманцях покупців. Виробники пакетів теж у передчутті. Їм доведеться переналаштовувати виробництво. У деяких країнах світу підприємцям, які були змушені перейти з поліетилену на екопродукцію, держава компенсує збитки. В Україні бізнесменам відшкодовувати поки що не збираються. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».